На Хмельниччині – льодовий апокаліпсис. В обласному центрі тротуари та двори перетворилися на суцільну ковзанку. Навіть на території міської лікарні асфальт як скло. Від 9 до 12 години ранку до міського травмцентру звернулося близько 70 хмельничан. Кажуть, найчастіше падали у дворах своїх будинків. Перелом кісті руки. А де ви живете адресу? Зоріченська, 22/3. Серед травмованих – жителі різних мікрорайонів – від Ракова до Гречан. Найбільше постраждалих – це жінки середнього та старшого віку. Водопровід на вулиці. Лід такий, що страшно. Я йшла половина 10-ї, половина служба вже була щось зробити. Ну, перелом – це точно перелом, тут не це. Містяни скаржаться, якщо на центральних вулицях ще більш-менш можна пройти, то на околиці та вузьких провулках справи геть кепські. Ніхто ніде не сипить, нічого ніде не посипано, абсолютно ніде. Не то, що навіть не видно ні одного дворника з лопатою, ніде не видно, щоб навіть пісочку хто вкинув, ніде немає взагалі. Найчастіше медики діагностують переломи верхніх кінцівок. Після накладання гіпсу травмованих в основному відпускають додому. Проте є випадки і складних ушкоджень, що потребують лікування у стаціонарі. З ушибами і розтягненими зв'язками чи ушкодженими зв'язками трошки навіть одна як третина звертається, дві треті звертається все з переломами. Якщо поломана плечова кістка чи кістки передпліччя зі зміщенням, ми госпіталізуємо травмвідділення. Медики запевняють, рентгенівські знімки та гіпсування для людей безкоштовні. А от чи стане льодовий апокаліпсис приводом вдосконалити роботу комунальних служб, допоки невідомо. Світлана Русіна, Віктор Кривий для інформаційного випуску.